Селам алейкум, хайрлы акшамлар, сайгылатыр телеканалының телесерджілері бүгін информацион программасына сейретесіңіз. Сізлер үшін мен Гүлсум Халилова жалшам ве бір саат девамында сізлер әле бераберлікте жанлы яйында сонки одиселер ве сонки хаберлерні музакире етейжекміз. Біздің YouTube каналымызға абоне олмаға ұнытмаңыз, анда біз заман информацион программаларыны, бүгін информацион программаларыны даими бір шекілде ерлештіреміз ве сонки хаберлерні, сонки яйынларымызны андан сейір ете білесіңіз. Айны заманларда біздерні YouTube сайфемізден, Спутник вастасы, яғни uydu вастасы или сейір етме имканына сайыпсыңыз. Біздің янымызда олғаныз, бізді тақип еткеніз үшін әркеске айрыжа тешекүрлерімізні білдіреміз. Айтқаным кебі, біз бүгін яйынымыз девамында сонки әдіслеріні музакире етежекміз. Біздің яйынымызға Қырым татар милли межлисазаларымыздан бері, айны заманда Украина эксперт сасындан темселжілер қошылажақ və біз Украин рус Қырым татар тілерінде сонки әдіселеріні музакире етежекміз. Ve elbette ki bugünkü şaraitlerde cenk savaş devam etkeni ve bu savaşın hangi istikamette, hangi yönelişte nasıl bir şekilde devam etkenini anlatacak ve bu meselelerini biraz analiz etmeye tırışacakmız. Çünkü Ukrayna milletinin, Ukrayna halkının beklegeni demek ta Rus operasyası biraz yavaş ilerlegeni akta haberler zaten malum. Çünkü birçokları artık yazda Kırım'da olacağını umut etiydi. Ama көргенімізге көре Kırım'da patlamalar, ucumlar Rusya'nın harbi noktalarına, harbi limanlarına ucumlar şiddetleşse de Kırım yönelişinde faaliyetler olsa da beklenilgeni gibi yavaş olğanı ne yazık ki malum ve tabii ki bu sadece Ukrayna silahlı kuvvetleri, Ukrayna askeri ve Ukrayna halkı dereceliği ile bağlı olan bir şey değil. Bu Ukraynaga Garbi ittifakdaşlarının ve sadece Garbi diğer de ittifakdaşlarının bermesi lazım ve zarur olan silahlarının kelmesi mantıqi yollar ile Ukraynaga kelmesinden bağlı. Çünkü katinde Ukrayna'nın beklegeni birçok silahlar aleda Ukraynaga kelmegen vaziyette ve ne için mühim olan sual bu, ne için demek Rus yavaş ilerley ve ne için Ukrayna'nın Garbi ittifakdaşları bu cenknin tezden bitmesi yönelişinde da faal, daha da tez hareketler berip, daha da çok silah bermege aşıkmaylar degen sual elbette ki peyda ola sayılı arkadaşlar. İşte bu meselelerini laf edecekmiz ve aynı zamanda Kırım'da aytkanım ki biz şiddetleşken patlamalar, Kırım'da olgan ucumlar ve Kırım vatandaşlarına, Kırım Tatarlarga bu şaraitlerde neler yapmak gerek olganını laf edecekmiz. Men ise şimdi Ukrayn tiline geçeceğim çünkü bizim nevbeteki misafirimiz Украин тілінде bizlerle laf edecek. Витаю, в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». Для вас работаю я, Гульсум Халилова. И первую часть нашей программы я бы хотела начать со следующих новостей. Как известно, президент Украины Владимир Зеленский прибыл в Нью-Йорк на саммит Генеральной Ассамблеи Организации Объединенных Наций. Об этом он сообщил у себя в телеграм-канале. По словам главы государства, сперва он отправился в больницу, где проходят реабилитацию украинские военные, цитирую. Далее важные насыщенные дни Генеральной Ассамблеи ООН, саммит целеустойчивого развития, Совет Безопасности. Уже намечены всякие двусторонние встречи. Конец цитаты. Он заявил, что главным принципом всех документов ООН, которые будет обсуждаться, является территориальная целостность страны. Он был разрушен агрессивными действиями России, а потому ему необходимо вернуть силу. ООН должна иметь инструменты, которые позволят ей останавливать агрессии, предотвращать их. Также глава государства заявил, что в Вашингтоне он также проведет переговоры с президентом США Джозефом Байденом, с лидерами палаты партии Конгресса, с военным руководством, а также с американскими предпринимателями, журналистами и общественностью. И тем временем американские средства массовой информации, непосредственно Вашингтон-Пост, пишет о том, что у президента США Джозефа Байдена есть очень четкая повестка для стран-членов Генеральной Ассамблеи ООН, но ему придется нелегко. На заседании в Нью-Йорке американский лидер будет продвигать расширение военной помощи Украине. По словам журналистов, реализовать свои намерения Байдену будет
довольно тяжело. Так контрнаступление ВСУ затянулось из-за хорошо выстроенной обороны РФ на юге, пишут американские СМИ. Кроме того, война сильно отразилась на ценах на продовольствие, энергоносители, а потом многие развивающиеся страны начали больше настаивать на переговорах между Украиной и Россией. Эти и другие вопросы мы обсудим с гостем, который присоединился к нашему ефіру. Це Олександр Краєв, директор програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, вітаю вас. Селям алейкум. Алейкум ассалам, вітаю вас. Пане Олександре, а які ваші очікування від засідання Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй? Ну, насправді я дуже скептичний щодо ООН як структури. На жаль, на даному етапі нам варто констатувати, що вона не виконує свої ключові функції. Ключова функція ООН, починаючи з 45-го року, в принципі, була в тому, щоб попереджати такі конфлікти, а в випадку їх виникнення їх одразу завершувати. Як ми побачили це по прикладу майже 400 військових конфліктів з кінця Другої світової війни, вона з цим не справляється. Але є одне велике але. Ми маємо в ООН свої цілі. Наша ключова ціль в ООН – це залишити Російську Федерацію без права вето в Раді безпеки. І, в принципі, в перспективі виключити Росію як державу-агресорку не тільки з Ради безпеки ООН, але й з усієї організації. А це тому можливо, пане Олександре? А ми просто про це вже кажемо протягом 9 років, про те, що це абсурд, але, на жаль, допоки немає єдиного механізму, як би виключити Росію з Ради безпеки. Чи є зараз такі механізми? Чи знайшли, можливо? Таки створилися умови, назвемо це так. Тобто протягом 9 років, на жаль, була велика кількість країн, особливо глобального півдня, які просто не розуміли, на що це робити. Це було порушення стабільності, це було погіршення безпекової ситуації, але вони не бачили в цьому якоїсь проблеми. Зараз у нас є резолюція в ООН, яка так чи інакше, але називає Росію державою, яка порушила міжнародне право, держава, яка вчинила акт агресії. І це перший був крок до того, щоб почати цей процес. Далі, якщо ми подивимось на статут Організації Об'єднаних Націй, там є дуже цікаве положення, яке каже про те, що будь-які питання, які не вирішуються напряму текстом даного статуту, мають вирішуватися голосуванням кваліфікованої більшості на Генеральній асамблеї ООН. Кваліфікована більшість – це 75% голосів присутніх делегацій. Тобто не обов'язково всіх, а тих, хто присутні. І ось постає питання. В статуті не визначено процедури виключення держави з Організації Об'єднаних Націй. Але Генеральна асамблея має вирішувати всі найважливіші питання організації. Це також сказано в статуті. Тобто питання виключення Росії – це повноваження Генеральної асамблеї. Питання зміни правил процедури Ради безпеки – це також, по суті, повноваження Генеральної асамблеї. Отже, ми можемо в теорії поставити на голосування питання про перегляд статусу російської делегації, тобто питання про її виключення. Але, як кажуть міжнародні юристи, це один постріл. Тобто в нас буде тільки одна спроба це зробити. І для того, щоб цей постріл вдався, нам треба заручитися підтримку 75% тих, хто буде голосувати. А тому для нас Генеральна асамблея важлива не стільки виступом Зеленського, не стільки публічними заходами, скільки двосторонніми перемовинами. Бо Генеральна асамблея важлива якраз своєю кулуарною складовою. І саме там Зеленський зможе поговорити з лідерами глобального півдня для того, щоб заручитися їх підтримкою і в перспективі поставити на голосування якраз питання виключення Російської Федерации. Но как вы думаете, 75% голосов мы можем набрать? Ну, кто будет против? Ну, Китай, окей, еще там некоторые присмешники России, которые, в принципе, не голосуют во время там различных резолюций по Крыму, по безопасности в Черноморском регионе и прочее, да, то есть это все сателлиты, можно сказать, России, это в том числе и представители некоторых тюркских стран, я имею в виду постсоветского пространства, да, а кто еще? Ну, может быть, какая-то еще там Папуа-Новая Гвинея или еще что-то такое. Смотрите, проблема полягає в чому? В нас є великий набір країн, які постійно утримуються.
Тобто це якраз в основному країни Африки, Латинської Америки, Південно-Східної Азії, Центральної Азії також. По ключовим резолюціям, такі як резолюція щодо Криму, такі як і резолюція щодо агресії Російської Федерації, вони можуть проголосувати за. Але коли питання стає рупа, коли дійсно питання стає важливим і небезпечним, вони зазвичай утримуються. Тобто наше питання не стільки в тому, щоб переконати російських сателітів. Ми розуміємо абсолютно чітко, ви правильно сказали, що з ними говорити немає сенсу. Це тому мовні 11-15 максимум голосів, які точно будуть проти. І ми з цим змирилися. Наша задача переконати ті держави, які зазвичай голосують по жовтому. По жовтому, тобто утримуються. Тому що зелений голос – це за, червоний проти, жовтий утримався. Наша задача переконати ті країни, які треба переконати. А вони, на жаль, доволі прагматичні. Тобто, якщо ми говоримо з експертами, з аналітиками з Близького Сходу, вони кажуть дуже просту річ. Наше серце з вами, але нашу голову треба переконати. Тобто ви нам поясніть, чому Україну підтримувати вигідніше. Коли ми говоримо з африканськими аналітиками, вони кажуть, а чому ми маємо звертати увагу на вас? Коли ми звертаємо увагу на нас, гроші перестають давати нам. Тобто, умовно, наше ключове завдання в ООН зараз – це переконати ось такі країни, які не готові нас підтримати, бо вони бачать в цьому проблеми для себе. Это должны быть какие-то исключительно двухсторонние встречи, которые будет проводить президент Украины Владимир Зеленский и его команда, или же, возможно, в отношении некоторых стран просто достаточно яркое выступление с трибуны Организации Объединенных Наций? Дуже по-різному. Тобто, ми з вами почали розбирати Африку, Близький Схід, і там вже різні підходи. Якщо ми кажемо про Латинську Америку, дуже часто вони просто вперше дізналися про Україну. Я не кажу про загальне населення, я кажу навіть про політиків. Тобто, проблема в тому, що ми просто не були впізнавані. І тому гарний, потужний, яскравий виступ – це обов'язкова умова. Він точно має бути для того, щоб ці країни переконати. Але двосторонній рівень також потрібно розвивати. Просто для того, щоб ці країни усвідомили, що ми не є сателітами США. В них досі присутній цей російський наратив, що Україна – це маріонетка Заходу, яка діє за західною казкою. І ви самі розумієте, для країн, які раніше були колоніями, особливо там колоніями Британської імперії, Французької імперії, для них Захід – це такий страшний монстр. І, відповідно, Україна – це частина цього страшного монстра. А тому нам потрібні двосторонні відносини, щоб показати, що це наша позиція. Ми ні від кого не залежні. Ми вболіваємо за свою незалежність, за свою територію. І нам не потрібно ні під кого лягати для того, щоб ці питання вирішувати. Тому так, нам потрібен двосторонній рівень, так, нам потрібні ці прямі контакти, нам потрібно їм довести, що це дійсно наша позиція, а не нав'язана кимось. Предположить о том, что мы добьемся этого, наберем 75% голосов и Россию исключат из Совета Безопасности ООН. Помимо того, что это будет серьезным имиджевым ударом по России, хотя я не знаю, куда еще больше, там уже имиджа авторитета, понятно, и репутации никакой не осталось, но окей, очередной имиджевый удар. А помимо этого, какие практические итоги из этого мы можем получить, как это непосредственно повлияет на агрессивные, на продолжающиеся агрессивные действия России? Что это будет для нее означать? Будет ли это иметь какой-то практический итог? Якщо ми говоримо конкретно про російську агресію, то тут ми маємо віддати першість, звісно, Збройним силам України. Лише вони можуть вирішити реально практичні задачі зі звільнення наших територій, знищення російської армії і зупинки цієї агресії. Проте, коли ми говоримо про повоєнне відновлення України, коли ми говоримо про створення нової системи безпеки, тобто про баланс між Китаєм і Сполученими Штатами, коли ми говоримо про певні гарантії безпеки для України, поки Україна не вступила в НАТО, тут нам потрібна якраз позиція Організації Об'єднаних Націй, нам потрібна позиція ключових держав, яка зможе переконати всіх інших в тому, що саме таку позицію треба займати. Тобто той самий глобальний південь, він досі дуже сильно орієнтується на те, що кажуть в ООН. Він досі дуже сильно залежний від рішень Організації Об'єднаних Націй, від рішень її структур. І тому, якщо ми хочемо той самий саміт миру, так званий, який зараз планує адміністрація Зеленського провести, якщо ми хочемо об'єднати довкола української формули миру якомога більше держав, підтримка цієї формули миру, підтримка цієї ініціативи і взагалі всіх цих дій має бути висловлена на рівні Ради безпеки ООН. Тобто лише так ми зможемо переконати зразу велику кількість держав в тому, що цю позицію треба підтримати. Скажите, а может все-таки, если мы говорим о
о том, что ООН, да, превратилась в организацию не совсем эффективную в урегулировании военных конфликтов, в урегулировании войны. И учитывая, что в Совете Безопасности этой организации находится страна, которая непосредственно начинает войну в отношении другой независимой страны, может, стоит все-таки говорить в целом о переформатировании ООН как организации и создании новой, которая бы как раз обеспечивала архітектуру мировой безопасности, как было после Первой мировой войны? Ну, насправді це був би ідеальний варіант. Тобто я якраз вболіваю за те, що ми маємо всю цю структуру переглянути. І це питання не стільки для нас, скільки питання для секретаріату Організації Об'єднаних Націй. Тобто, ну, люди добрі, докажіть нам, що ви маєте продовжувати існувати. Покажіть нам хоч щось, в чому ви можете бути ефективні. Звісно, там в гуманітарних питаннях, в питаннях продовольства ООН був абсолютно ефективний. Саме зусиллями ООН ми змогли, по суті, знищити епідемію поліомієліту. І тепер поліомієліт для нас – це щось з ряду ООН виходяче, а не щось постійне. Завдяки ООН ми змогли зменшити кількість голодуючих протягом останніх 50 років на 80%. І це величезне досягнення, це дуже круто. Ми змогли підвищити рівень грамотності як серед загального населення, так і конкретно серед дівчат і жінок у країнах, які розвиваються. Це теж досягнення. Але коли ми кажемо про конфлікти, миротворчість і все, що стосується реальної політики, тут насправді ООН неефективний. І тому це питання не стільки для України, скільки для самого ООН. Тобто на фоні того, що зараз розгортається, на фоні зміни системи міжнародної безпеки, міжнародної політики як такої. Можливо, саме зараз той час, коли ООН має зрозуміти, чи потрібні вони надалі. І це той момент, де в нас виникають проблеми. Тому що якщо ми кажемо про секретаріат ООН, ну, це малознаний факт для загальної аудиторії, але секретаріат є найбільшим і найдорожчим органом Організації Об'єднаних Націй, тому що там працює більше 9,5 тисяч осіб, в кожного з яких дуже непогана дипломатична міжнародна зарплата. І ці люди працюють раз в рік, по суті, підтримуючи загальну роботу організації протягом року, раз в рік напружуючись під час Генеральної асамблеї і пропрацьовуючи ті питання, які виникають якраз тоді. Чи будуть такі люди схильні до того, щоб вносити якісь зміни? Дуже мало ймовірно. А тому все те, що ми зараз робимо в ООН, окрім того, що ми з цього отримаємо абсолютно адекватні, зрозумілі міжнародні бенефіти, ми маємо спрямовувати на те, щоб реформувати цю організацію. І дуже добре, що в цьому році президент Байден буде виступати якраз з промовою про те, що Рада безпеки ООН потребує реформ сама система голосування, сама система організації і так далі. Тобто ми можемо покластися на самих ООНівців, що вони це зроблять. Але нам разом із союзниками, ось такими посилами, про які ми говорили, ось такими ідеями, ми маємо штовхати цю ідею надалі. Бо організація не працює так, як вона має працювати. Ну, теперь по поводу Соединенных Штатов Америки. Наверное, вот в рамках визита президента Украины в Нью-Йорк одной из важных встреч и переговоров как раз будет и встреча Зеленского с Байденом и обсуждение непосредственного предоставления нам необходимого вооружения. Наверняка эта встреча пройдет уже после выступления лидеров на Генассамблее ООН. Каковы ваши ожидания, в особенности в вопросах предоставления нам дальнейшей помощи, как финансовой, политической, так и военно-технической? Поки що все вказує на те, що ми дійсно йдемо на позитивний сценарій розвитку цієї зустрічі. Давайте не забувати, 16-17 вересня на Мальті пройшли консультації Джейка Салівана, радника з національної безпеки президента США, і міністра закордонних справ Китаю Ван І. Зараз Ван І знаходиться з 4-денним візитом в Москві, і відповідно Зеленський зараз знаходиться з декількаденним візитом в Сполучених Штатах. Це перший пласт питань, які якраз будуть обговорювати, це питання геополітичної стабільності. Тобто Китай, очевидно, не зацікавлений в загостренні. Якби Китай був зацікавлений в перемозі Росії, відповідно в загостренні, він би ще з минулого року почав їй офіційно допомагати і давати все те, що Росія просила у Китаю з березня минулого року. Китай цього не робить. Отже, Китай явно не зацікавлений в тому, щоб Росія отримала все те, що вона хоче отримати. Це перший пункт. Другий пункт. Звісно, буде зброя, буде багато питань по зброї. І два пріоритетні напрямки, які я бачу, це атакамси. Я майже впевнений, що це питання якраз буде вирішуватися під час цієї зустрічі. І друге питання – це F-16.
Тому що, хоча американці самі наразі не готові передавати літаки, американці це в першу чергу забезпечення, це ремонт, це змінні деталі, це озброєння, це навчання і так далі. Тобто два ці питання, атакамси F-16, мені здається, вони стануть пріоритетними в публічній частині цих переговорів. Не публічно ми бачили, що американська адміністрація робить все можливе, щоб в Конгресу не було проблем із ухваленням нового федерального бюджету, в тому числі близько 40 мільярдів для України, які планується там закласти, і ще 23 мільярдів доларів, з яких більше половини також піде України як додатковий бюджет. Тобто це скоріше буде не публічна складова, але ми можемо констатувати, що вже зараз більшість питань по цьому напрямку вирішені. Третє важливе питання, і останнє, яке буде під час візиту, це пані Пріцкер, спецпредставник президента США з питань відновлення України. Взагалі, спецпредставник – це дуже специфічна така дипломатична посада. Якщо дуже коротко, це найперший контактний центр між двома президентами, яка в неформальному, але в дуже ефективному вигляді вирішуватиме всі питання. І тому частина зустрічі буде присвячена тому, як взагалі буде працювати цей спецпредставник. Тобто американцям не дуже подобається, що всі питання, які вони хочуть вирішити з Зеленським, їм спочатку треба вирішити з Єрмаком, або з кимось іншим, або взагалі з Офісом, а потім з Зеленським. Спецпредставник якраз дозволить уникнути цих зайвих перемовин, якраз він має стати адекватним каналом зв'язку Байдена і Зеленського. І тому це буде третій такий результат цієї зустрічі. Тобто, підсумовуючи, у нас нова геополітична система безпеки і стабільності, у нас питання надання озброєння і економічної підтримки, і в нас питання спецпредставника. От такі мої очікування від цього візиту. Да, вы сказали про вероятность предоставления нам очередных атак АМС, да, а что по поводу F-16? Вы сказали, что американцы пока к этому не готовы. У меня простой вопрос. Почему? Ведь чем скорее Украине будет предоставлено необходимое вооружение для эффективного контрнаступления, тем скорее может закончиться эта война. Или, возможно, некоторые силы не хотят, чтобы она закончилась скорее. Дивіться, тут є важлива штука, яка називається глобальна відповідальність. Це так називають американські дослідники. Що є глобальна відповідальність? Американці розуміють, що коли умовні F-16, залишимось на цьому прикладі, умовні F-16 надаються зі сторони Нідерландів, або зі сторони Данії, або зі сторони інших європейських країн, для китайців і для росіян, саме в такому порядку, це не виглядає як глобальне загострення. Проте, коли таку зброю надає Америка, це є дійсно загрозливим, і на це вони будуть реагувати. Таку саму політику ми бачили багато де. Тобто, згадайте питання з гаубицями. Перші гаубиці такого типу, як М-37, нам надала спочатку Британія. І лише після того, як Росія не змогла на це відреагувати, нам передали М-37 з Америки. Потім питання хаймарсів. Перед хаймарсами нам декілька систем Марс передали британці, передали європейські партнери. І лише після того нам почали передавати хаймарси саме американці. Тобто ви намекаете на то, що вони просто тестують Росію на реакцію? І не тільки Росію, а саме Китай. Тобто треба розуміти, що американці в першу чергу концентруються на Китаї, як на тій силі, яка може їм складати загрозу. Для Китаю Україна є, по суті, експериментальним полем стосовно Тайваню. Китай, дивлячись на Україну, розуміє, як Сполучені Штати і Захід загалом буде реагувати на будь-які дії стосовно Тайваню. І тому американці намагаються робити це максимально завуальовано, максимально в режимі інформаційного туману війни. Згадайте, за тиждень до того, як нам передали хаймарси, Блінкен в прямому ефірі казав, що ніколи в Україні не може бути хаймарсів, бо це ж Третя світова, це небезпечно, це жахливо. Тобто американці грають вдовгу, і американці грають дуже обережно. Когда мы говорим в долгую, для американцев это, возможно, стратегия, да, очередная, но для нас это каждая минута, каждая секунда, это жизни людей, жизни наших военных, жизни украинских граждан. Вот это в долгую, насколько она может продлиться? Це насправді дуже важке питання. Тобто американці, скажімо так, на тому рівні, на якому ми маємо доступ до інформації, вони не розкривають того, що для них є гра вдовго. Вони, на жаль, не показують, що дійсно, як вони дійсно бачать цей конфлікт. Єдине, що вони дають нам зрозуміти, що вони нас приймають так само, як Тайвань.
для Тайваню вони є довготривалим повноцінним союзником. Тайвань вони точно не кинуть. Відповідно, нас вони також кидати не будуть. Вони занадто багато сюди вклалися. Це перше повідомлення. Друге повідомлення, яке, очевидно, дають нам американці. Росія не є ключовою загрозою. Росія не передбачувана. Росія бряцає ядерною зброєю, Росія максимально небезпечна, але Росія – це тактична загроза. Це загроза, яка за декілька років взагалі перестане бути загрозою. І буде просто питанням гуманітарного порятунку населення. Для Америки ключова загроза – це Китай. І тому більшість того, ми з вами якраз правильно це проговорили, що вони відцентровуються на Китаї в прийнятті рішення про надачу допомоги Україні. І тому наскільки довго це може продовжуватися, на жаль, поки що важко сказати. Вони, очевидно, підтримують наш контрнаступ на тій швидкості, на якій ми йдемо. Вони нас не пришвидшують наразі. Вони наразі не змушують нас іти на переговори на офіційному рівні. І тому, як мінімум, вони розуміють, що ми цілимося на відвоювання всієї території України. А тому, скільки це може зайняти часу, як зазвичай каже Нед Прайс, спікер Пентагону на своїх зверненнях, стільки, скільки Україні треба часу. Кстати, очень интересный факт, что, понятно, Владимир Путин, да, но и лидер Китая Си Цзиньпинь на Генеральную ассамблею ООН оба не поехали. И вот российские пропагандистские СМИ недавно стали сообщать о том, что Путин планирует поехать в Китай для встречи и переговоров с Си Цзиньпинем. Что бы это могло означать? Це якраз продовження цього візиту Ван І, який зараз є в Москві, це якраз продовження цього діалогу про глобальну безпеку. Показовим є в першу чергу факт, що китайці спочатку поговорили з американцями, а потім поїхали до росіян розказати, що і як їм треба робити. Тобто це дуже показовий момент, який, в принципі, Росії має продемонструвати, де її місце. Росія досі намагається грати себе над державу. Держава, яка володіє унікальною здатністю впливати на міжнародну політику. Але з точки зору Пекіна, Росія не є такою державою. З точки зору Пекіна, Росія є важливим, але все-таки ідіотом. Тобто для Китаю Росія – це корисний ідіот, який відволікає на себе зброю Заходу, який відволікає на себе ресурси Заходу, який виснажує Захід для того, щоб Китаю потім легше було справлятися з Тайванем. Тому нащо цей візит? Дивлячись, кого ви запитаєте. Для росіян цей візит вони подадуть як встреча з вічним другом, партнером, ми вместе проти Запада, все дуже класно і хорошо. Да, куча декларацій підпишуть. Абсолютно. А для китайців це просто чергова така робоча зустріч, щоб тримати Росію в узді. Тобто для мене показовим став момент, коли китайці, не оголошуючи цього публічно, згорнули з Росією проект «Сіла Сибірі» і перелаштували свою газотранспортну систему на Туркменістан. Тобто, скільки би вони не зустрічалися, але китайські гроші, вони не пріоритизують Росію, скажімо так. А Китай може на якому-то етапі почати в воєнному плані підтримувати Росію? От якраз цього американці намагаються максимально уникнути. Тобто, чому, ми з вами обговорили, чому американці так себе обережно ведуть? Вони розуміють, що Китаю не потрібна поразка Росії. Тобто поразка Росії для Китаю означатиме, що тепер Захід візьметься за Китай. Але Китаю не потрібна перемога Росії, тому що перемога Росії створює з Росії конкурента для Китаю в тих сферах, де Китай вважає себе лідером. І тому, що може змусити Китай піти на підтримку Росії? Якщо Росія умовно почне розвалюватися з вини Заходу або України, якщо ситуація стане неконтрольованою і Америка захоче втрутитися в війну на стороні України, або Захід захоче втрутитися в війну на стороні України, або якщо, в принципі, Китай побачить в собі логіку того, що, все, закінчився час дипломатії, тепер ми з Заходом воюємо. Останній сценарій мало ймовірний, тому що, Китай занадто залежний від торгівлі з Заходом, і в нього досі не модернізована до кінця армія для того, щоб вступати в повноцінну війну. Сценарій із залученням американців напряму в війну проти Росії також мало ймовірний, ви самі розумієте чому. Сценарій з розпадом Росії через наші дії або через дії американців теж мало ймовірний, тому що це станеться скоріше саме по собі. Це станеться тому, що Росія не може існувати в тому вигляді, в якому вона існує. А тому ризик того, що Китай залучиться в війну, мінімальний. Але це ж не означає, що Китай не буде цим грати. Китай зображує себе країну, яка досі не визначилася, змушуючи Америку з собою говорити, змушуючи Америку йти на певні поступки і змушуючи Америку звертати на себе увагу. Тобто Китай, все, що ми з вами проговорили, Китай це чудово розуміє, і Китай це використовує. От і вся логіка того, що відбувається. В 2024 году выборы в Соединенных Штатах Америки. Пане Олександре, вот как вы думаете, можем ли мы быть уверенными в стабильности
поддержки со стороны Соединенных Штатов Украине вне зависимости от результатов выборов? Знаєте, самі американці також постали перед цим питанням, і вони зараз вже закладають запобіжники. Тобто федеральний бюджет на наступний рік, який буде включати в себе допомогу Україні, а ми кажемо про суму близько 40 мільярдів, не рахуючи те, що Байден запитує в Конгресу, він буде підписуватися на початку жовтня цього року. Також на початку жовтня цього року буде переухвалено закон про ленд-ліз. На початку цього року також буде перепідписано закон про захист української демократії. Тобто всі ключові законопроекти, які регулюють надання допомоги Україні, будуть ухвалені ще до того, як почнеться передвиборча лихоманка. Це перший гарний знак. Другий гарний знак. Розуміючи, що в різних політиків будуть різні погляди на те, що таке перемога України, коли нам варто закінчувати війну, чому ми допомагаємо Україні, декілька місяців тому Конгрес прийняв резолюцію, яка так і називається «Резолюція щодо перемоги України», де американці чітко визначили, до якої межі вони нам допомагають. Тобто, що таке перемога України з точки зору американського конгресу? Це відновлення кордонів 91-го року, це репарації зі сторони Росії, це суд над усіма військовими злочинцями по максимуму, і четверте – це членство України в НАТО. Чому важлива була ця декларація? Голос Конгресу, ухвалене рішення Конгресу – це голос американського народу. Це не просто там умовний Трамп, Рамасвані, Байден, які щось заявляють. Це просто політиканство, те, що вони кажуть. А те, що сказав Конгрес, те, що він ухвалив, це голос американського народу. І щоб не заявляли всі там наступні кандидати в президенти або президент, у нас є ухвалення рішення Конгресу. І проти цього вони вже поперти не зможуть. Тобто американці, самі розуміючи ці проблеми, розставили серію запобіжників, які незалежно від результатів виборів, як мінімум збережуть наявний рівень підтримки. І просто далі стоятиме завдання за те, щоб його розширити. То есть вне зависимости от избирательной кампании, вне зависимости, возможно, даже от результатов выборов, да, мы имеем двухпартийную поддержку со стороны Соединенных Штатов Америки, и у нас уже есть понимание того, что мир для нас – это примерно то же самое, что мир для Соединенных Штатов Америки, потому что это очень важно, чтобы понятие мира, да, достижения и победы, оно вот коррелировалось с пониманием наших западных партнеров, потому что когда мы говорим о том, что победа и мир для Украины – это выход на границы 91 года и деоккупация всех территорий, включая Крым, некоторые там западные партнеры, в том числе и представители европейского истеблишмента, помните, некоторое время назад говорили о том, что ну хотя бы выйти на рубежи 24 февраля 2022, а там дальше возможно переговоры. Вот сейчас мы можем быть уверены в том, что все, победа – это в том числе и деоккупация Крыма, и никакие переговоры, в том числе и по Крыму, они в принципе уже невозможны. Ми будемо чути про ці переговори, про ці компроміси ще дуже і дуже довго. Чому? Тому що це політичний процес. Тому що будуть кандидати в Америці, які будуть грати на цій темі. Будуть кандидати в Польщі, в Словаччині, в Британії, тому що це все також найближчі вибори до нас, які будуть говорити про те, що, ну, можливо, нам треба переглянути цю допомогу. Можливо, Україна не заслуговує нашої підтримки. Тобто, з політичної точки зору, ми з вами такого будемо чути ще дуже і дуже багато. І чесно, раджу нашим глядачам запастися або терпінням, або валідолом, не знаю, що кому допомагає, бо цього шлаку інформаційного буде величезна кількість. Але нам треба зважати увагу на два аспекти. По-перше, наші західні партнери працюють з нами в першу чергу на рівні інститутів. Тобто не на рівні окремого політика. Там, умовно, прийшов Байден, політика така, прийшов Трамп, політика така. Вони працюють на рівні інститутів, парламентів, Міністерства оборони, Міністерства закордонних справ і так далі. Ці інституції на Заході, вони, якщо вони закріпили певний курс, вони цей курс будуть тримати. І тобто він не піддатливий політичним течіям. Він має певну стратегічну основу. А ця стратегічна основа лежить в стратегіях національної безпеки. І в Америці, і в Британії, і навіть в Польщі чітко сказано, що Росія є загроза, і підтримка України є частиною національних інтересів цих держав. Крапка. Все інше – це просто заяви окремих політиків, це їх особиста думка. Це перший важливий аспект. Другий важливий аспект. Він дуже цинічний, але нам треба його прийняти. Захід уже дав нам настільки багато, і настільки активно, вибачаю за таку фразу, вписався за нас в цьому конфлікті, що будь-який відступ по цьому напрямку для нього буде поразкою.
після Афганістану, після Іраку, після питань в Південно-Східній Азії і в Африці, Захід не може собі дозволити нову велику поразку. Нова велика поразка буде просто означати перемогу Китаю. Не стільки навіть Росії, скільки дійсно перемогу Китаю на стратегічній перспективі. Тому навіть якщо ми там захочемо, не дай Боже, здаватися, Захід просто скаже: ні, хлопці, уже пізно, ми маємо в цій війні перемагати, ми маємо триматись до кінця, тому що наша спільна перемога, саме формулювання «наша спільна перемога», це єдина доля, до якої ми маємо прагнути. Тобто ми стали частиною національного інтересу Заходу. І тепер уже вони точно не мають права, по суті, відступати. Дякую вам дуже, пане Олександре. Чохсагулно, що знайшли час та доєдналися до нашого ефіру. Олександр Краєв був з нами на прямому зв'язку, директор програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма». Я продовжую ефір на кримсько-татарській мові, тому що до нашого ефіру долучається член Меджлісу кримсько-татарського народу Ескендер Бариев. Saygılar arkadaşlar, Kırım Tatar Milli Meclisi Azası ve Kırım Tatar Resurs Merkezi'nin yol başçısı Eskender Ağa Bariyev'ni yayınımızga davet etmekten memnuniyetlik hissettim ve onun sonki hadislerini laf etmeye planlaştırdık. Eskender Ağa, selamun aleyküm, hayırlı akşamlar. Nasılsınız? Алейкум селям, Аллаға шүкір. Ескендер Аға, демек біз шымды яйынымызға қошылған мұсафиріміз іле Америка Бірлешкен Девлетлеріне Украина президентінің зияретіні ве анда Джозеф Байденен көрішівіні мұзакер еттік, лаф еттік ве беклентілер ақында чоқ лаф еттік. Хусусан сізім фікіріңіз же, демек бұл дефа Зеленскийнің зияретінден ве айны заманда шымды білесіңіз Украина Мудафа Назира Рустем Умеров да Рамштайн сессиясында бұлына. Бұл көрішівлерден büyük бір файдалар Украинаға кележек ме фікіріңізше? Мен белесем біріншіден әбет бұл көршілерін азырланалар. И мен белесем бұл көршілде дегіл, бұл көршілін әвелсі çalışқаны білер. Мен да қатырламай істейм, яқын заманларда Блинкен Киевге келген еді. Мен белесем бұл меселе ақында ве кележек көршілінен ақында олар бұнда çalıştı. O bunda bir gün çalıştı. Bu böyle госсекретарь hakkında bu çok vakit, çok zaman ve men bilesem evet eğer Biden davet etti görüşmek için men bilesem evet bu görüşü faydalı olacak ve birinciden Ukrayna'ya ne gerek? Birinciden Ukrayna'ya silah gerek ve bu Atakan hakkında bu uçakların hakkında çoktan laf ettiler ve men bilesem belki Ukrayna Cumhurbaşkanı Ukrayna'ya kayıtkan son haber edecek. Ama men bilesem onlar bütün dünyaya çok şey aytmayacaklar çünkü biz bilemiz bu savaş gitti ve onun için onlar kısa verecekler haberler ve nasıl neticeler var. Aynı zamanda Birleşken Milletler demek toplaşığı çerçevesinde Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan çeşitli türlü meraklı açıklamalar yaptı. Bilmem takip ettiniz mi ama büyük ihtimal көргендірсіңіз. Demek Recep Tayyip Erdoğan Putin'in көрішігі ақында айтып keçti. Demek bu Boğday koridoru meselesinde büyük böyle bir ilerleme elde etmediler. Ne yazık ki demek Putin'i da 2014 senesi Kırım'dan çıkmasını demek mecbur etmeye istegen ama olamagan şimdi de aynı bir şekilde neticeler elde etmegeni aynı şekilde Amerika'ya inanmağanı ki bir Rusya'ya da inanmağanı aytıp geçti. Asıl da siz bu demek aytkan sözlerine nasıl kıymet kesesiniz? Hakikaten mi sizin fikrinizce demek Erdoğan'ın demek niyetlerinin, hareketlerinin bu meseleni çözmeye mümkün olur edi ama Putin sadece istemiyor. Birinciden men anlamayım ne sebepten ya da analitik yapmaya gerek ne sebepten bu zamanda Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin Cumhurbaşkanı bu meselenin hakkında sözga çıktı.
Ну, мен билесем bir taraftan biz ko'ryapmiz, Рамштайн bu kunlarda alib alib bora. Bu Milletler Birleşken Güvenlik Komiteti toplaşıp olmak mümkün ve Zelenskiy Biden'in görüşmege bu kunlarda olacak, görüşülerin olacak. Ben bilesem bu Recep Tayyip Erdoğan bu опытный политик, он için men bilesem o şunçuk Türkiye'nin Cumhuriyet'in akında, intereslerin akında bu sözga çıktı. Evet, çok jurnalistler aytalar Kırım akında bu yakın zamanlarda bu Kırım mesele olmaz ve bu birinciden Putin ve Zelenskiy bu anlaşmaga eğer çıksalar son fayda olur. Evet, biz hepimiz bilemiz bu savaşın sonu olacak eğer bir stolda, bir masrafda oturacaklar hem Rus taraflardan ve Ukrayna taraflardan. Ama biz bilemiz nasıl ve ну, mesela Türkiye evet çok yardım etti Ukrayna'ya 2022 senesinde ve bu когда было выведено из, скажем, из Минского соглашения в Стамбул, а потом это все прекратилось, то есть, по сути дела, были полностью выведены это при поддержке Турецкой Республики. Понятно, что у Турецкой Республики есть интерес в том, чтобы Турция оставалась хабом зерновым, и Турция со своей стороны пыталась и предлагала в том числе и свои предложения, чтобы вообще зерном загружаться на территории Украины, то есть забирать. Потому что когда мы говорим о зерновом коридоре, о зерновом соглашении, то речь идет о нескольких этапах. Первый этап — это сбор зерна и его загрузка в украинских портах. Второй этап — это перевоз с помощью кораблей, то есть логистика дальнейшая от порта Украины до Турецкой Республики и далее уже продажа в Турецкой Республике. И вот тут как раз-таки вопрос состоит, где самый слабый этап этой логистики. И самый слабый этап этой логистики как раз является порты украинские. И, соответственно, если бы, условно, Украина договорилась с Турецкой Республикой и загружали бы именно в портах, уже на том уровне Турецкая Республика несла бы ответственность, то я думаю, что России было бы сложнее атаковать и препятствовать этому процессу. Но поскольку и у Турции, и у Украины есть собственные интересы в каждом из этих этапов, то тут, понятно, мы видим, что Россия поэтому и начала уничтожать инфраструктуру портов. Ну и что касается самого заявления Эрдогана, я пока бы не говорил бы или не делал заключение о том, что Эрдоган в целом подвел к тому, что сегодня что нереально возвращение Крыма. Я думаю, что либо он не договорил, либо это вырвано из контекста, что невозможно, на его взгляд, возвращение Крыма дипломатическим путем. Я думаю, что, может быть, возможно, это он имел в виду. Потому что, будучи опытным политиком, он должен быть в этих вопросах очень осторожным. Мы видим принципиальную политику самой Турции, которая все-таки поддерживает Украину в ее территориальной целостности, голосует обычно на всех международных площадках в пользу Украины. Ну и при этом пытается, скажем, поддерживать взаимоотношения с Российской Федерацией, претендуя на, скажем, одного из основных посредников в переговорном процессе для заключения мира. Что касается мира,
или приостановления войны, то Турецкая республика как раз одна из тех, которая особо заинтересована в этом, потому что это в том числе влияет и на экономику Турецкой республики, и, конечно, приостановление каких-то боевых реальных действий для Турции очень выгодно. Но что касается Украины, сегодня, учитывая ситуацию на фронте, то, на мой взгляд, должна диктовать Украина, должна определяться Украина. И в этом смысле как раз-таки Реджеп Тайип Эрдоган в своем посыле он все-таки дал намек в том числе, что либо не исключает то, что все равно много зависит как от Украины, так и от России. Поэтому здесь я бы не делал бы какие-то, ну, скажем, выводы пока такие трагические из-за этого заявления. Все зависит от практических действий. Конечно же, нам, как крымским татарам, как представительному органу крымско-татарского народа, которые имеют родственные связи, скажем, с Турецкой республикой, с турецким народом, для нас, конечно, очень важно, чтобы позиция Турции была более жесткой, более принципиальной и занимала более жесткую проукраинскую позицию. Поэтому, конечно же, и вопросы Крыма для нас очень важно, чтобы вопрос деоккупации Крыма не откладывался ни на какие сроки, ни на какие периоды, потому что это будет уже трагедия коренного народа. И опять-таки, скажем, процесс реинтеграции и процесс развития коренного крымско-татарского народа может быть только на родине и только после освобождения Крыма от российских захватчиков. Şimdi Qırımның qaytarılığı yönelişinde көргенімізге көре Украина силялы кuvvetleri daimi hücumlar yapa Qırımға. Demekçe şu türlü anda bulungan Rus harbiy bölüklerini, havalimanlarına, Kara Deniz flotuna ve ilahri. Sizin fikriniz demek, hem de bunda Milli Meclis azası olarak da şunu aslında sormağa isteyeyim. Halkımızga binaen bir çağıruf yapılması planlaştırıla mı? Deger misal olarak harbiy bir operatsiya olacak olsa demek halk nasıl şekilde davranmalı, ne olabilecek Kırım'da bularını şimdi artık açıklamak doğru mu sizce? Gerekli mi? Ну, біріншіден, біз көреміз себет соңғы екі ярым ай дәвамында әбет бұл оқадар бұл партлатов яда Украинаның тарафтан біз көреміз насыл нәтижелер бар. Бұл нәтижелер çok güzel, çünkü biz көреміз нефтехранилищем, скажем, флот, как вы уже говорили, да, вот корабли были сбиты, ЗРК С-400. То есть это говорит о том, что, в принципе, действия украинской армии в этом случае, они четкие, точечные, и они очень сильно влияют на уничтожение логистических, скажем, логистики по обеспечению фронта со стороны Российской Федерации как личным составом, так и военной техникой. И мы видим результаты, когда цены пропадает топливо, или оно начинает резко дорожать, потому что тут уже проявляется дефицит, мы видим это на продуктах питания и так далее. Что касается заявления Меджлиса крымско-татарского народа, то Меджлис крымско-татарского народа неоднократно заявлял о том, что позиция Меджлиса, она четкая. Мы еще это заявление сделали в марте 2022 года, что Крым не может быть какой-либо там разменной монетой, и о Крыме нельзя говорить как о той части Украины, которую можно обменять на мир. И поэтому здесь мы постоянно говорим, что Крым может быть освобожден, конечно, для нас желательно дипломатическим путем, но видя позицию Российской Федерации в этом вопросе, добровольно она не собирается уходить с Крыма, то, конечно же, не исключен или это возможно только военным путем.
Что касается обращения мечтейско-крымскотатарского народа к народу, то здесь мы постоянно говорим о том, что здесь наш народ должен быть готов к этим всем процессам. В первую очередь, конечно, мы видим другие процессы. Мы видим процессы того, что крымские татары, мужчины вынуждены выезжать в том числе из Крыма, чтобы не оказаться в вооруженных силах Российской Федерации и не стать преступниками. В этом случае, конечно же, для коренного народа это большая проблема, потому что это влияет и на будущий генофонд, это влияет и на то, что не все потом захотят, возможно, вернуться на родину. Это большая проблема. И так нас в численном плане достаточно мало. Но, с другой стороны, для нас очень важно, чтобы наши соотечественники не оказались в рядах российской армии. И это тоже важно для того, чтобы не стать частью преступной системы, которая сегодня проводит геноцид украинского народа и которая сегодня является военным преступником. И вот здесь, конечно, для нас это очень важно. Что касается, скажем, дальнейших каких-то действий, то здесь я не вижу необходимости в каких-то специальных обращениях либо заявлениях, а я вижу больше такую практическую прикладную работу, где мы должны четко обозначать для наших соотечественников, где наиболее, там, допустим, могут быть безопасные места в самом Крыму, а делать какие-то более жесткие заявления мы можем, опять же, привести нашими заявлениями для усиления репрессий со стороны оккупанта. Для нас это сейчас не нужно, потому что для нас важно, чтобы наши соотечественники сохранились на нашей родной земле, и в нужный час, в нужное время мы, конечно же, будем делать и заявления, что нужно будет предпринимать народу для того, чтобы содействовать деоккупации Крыма и дальнейшей реинтеграции его. Ama misal olarak halk hazır olması gerek dep ayttınız da, hususan bu mesele etrafında biraz tafsiyatlı cevap etmege isteyeyim. Hazır olmağa nasıl? Yani nasıl adımlar sizin fikrinizce atılmalı bilmeyeyim. Rusya'nın harbi noktaları olgan bölgeler civarlarında yaşayan insanlar başka yerge mi koçmeli? Veya bir şekilde hazırlık mı alıp barmalı? Ukrayna Silahlı Kuvvetleri kirgeni vakit hangi bir şekilde davranmalı? Ya da şimdi bularını aytkanız gibi laf etmek pek doğru olmaz. Represiyalar şiddetleşir dep. Ama bu noktada ben pek razı değilim çünkü daha anda şiddetleşecek. Zaten her daim kaçırıvlar, öldürmeler ve ilahli buların hepsi devam ete 9 yıldır. Но бақыңыз, бір тарафтан эбет біріншіден айтмайки біз айтқан едік, и бұл эбет арби, но нужно стараться, конечно же, если вы знаете, если соотечественники наши знают, что недалеко от их жилья находятся объекты военные, значимые или стратегические объекты Российской Федерации, то лучше на этот период, ну, скажем, не находиться рядом, не проживать рядом с этими объектами. То есть уехать к родственникам или близким, или к знакомым подальше от этих объектов, потому что эти объекты в любом случае будут подпадать под удар для того, чтобы полностью уничтожить резервы, силы и инфраструктуру, военную инфраструктуру российской армии. Это первое. Второе, мы со своей стороны сейчас готовим специальную карту, которую мы будем позже давать информацию для наших соотечественников, где лучше находиться, куда лучше переезжать, где те территории, которые в меньшей степени будут подвергаться каким-то ракетным ударам, либо ударам БПЛА. То есть это карта с военными объектами оккупационных сил в Крыму? Да, то есть с объектами, которые, ну, скажем, в первую очередь могут быть, ну, скажем, мы даже
не с военными объектами, а с местами, где отсутствуют, скажем, те или иные стратегические или военные объекты, и где больше безопасно. Мы сейчас над этим как раз работаем, и мы сейчас думаем, каким образом мы будем данную карту распространять, либо это будет публично, либо это будет, скажем так, вот, ну, скажем, сарафанным радио, да, с помощью. Мгм. А второе, когда мы говорим о том, как поступать людям или что делать людям, то, ну, в первую очередь, мы постоянно обращаемся к людям, чтобы они по возможности помогали как гражданские активисты. И тут подразумевается там подача по таким вот каналам, не публичным каналам, информации, где находятся там военные части, где происходит скопление, или когда передвигаются военная техника или личный состав Российской Федерации. Эта вся информация, она очень полезна, она очень важна. И это в том числе очень важно для безопасности наших людей. Потому что когда есть более четкая информация и когда есть вплоть до координатов, тогда есть меньше шансов, что, скажем, удары будут не по тем местам, где расположена военная техника Российской Мгм. Федерации. Что касается призыва к каким-то более жестким действиям, но здесь я не готов сейчас говорить о том, что каждый крымский татарин, условно, или проукраинский активист может стать уже партизаном. Для этого нужно специально готовить людей. И поэтому здесь я не могу однозначно сказать, что вот нужно так действовать. Но любая полезная информация, она дает и будет давать эффективный результат как для вооруженных сил Украины, так и для безопасности наших граждан на Мгм. территории. Мына партизан әрекеті деп айтып кештіңіз де, Ескендір аға, дорда қамыз бар яйынымыздың екіленмесіне, білесіңіз, озыны атеш деп адландырылған бөле бір партизан әрекеті Қырымда бар, ве олар демек Украинаға Русияның арби бөліклері, Русияның арби тежизатларының әрекет еткені ерлеріні вейләхре бұнен бағлы дайыма малюматлар пайлашалар. Асылды сіз бұл кібі демек тешкілатларға бұл кібі әрекетлерге ойлы ишанчнен бақасыңыз мы, яда кенінде базы құветлерінің дестеклегені бойлы бір тешкілатлар әрекетлер ола біле. Насыл бақасыңыз бұл Қырымдаки партизан фаалиеттеріне умумен алғанда? Ұжда қамыз бар, бұрыңыз. Да, если мы говорим о партизанах, то давайте будем откровенны. Партизаны — это не просто те гражданские люди, которые сразу стали там партизанами и сразу умеют там проводить диверсионные операции. Этому нужно обучаться. Для этого нужно обучать целые группы людей. В свое время мы об этом говорили, мы говорили, что мы бы могли бы обеспечить этот процесс. К сожалению, на тот момент нас не услышали, а сейчас мы видим, что есть в этом острая необходимость. И, конечно, было бы здорово и было бы хорошо, если таких людей было бы больше и было бы эффективнее работа в Крыму. Но при всем том мы видим все равно результаты работы АТЭШ. Что касается других подразделений или других организаций, вот тут я опять же говорю, когда мы говорим в целом о гражданских лицах, то тут могут быть гражданское сопротивление. Ну, можно рисовать или писать там букву «И» или «Либерейт Кромия». Можно, чтобы появлялись какие-то надписи, появлялись цвета крымско-татарского и украинского флагов и так далее. То есть таким образом это в том числе очень сильная информационная кампания. Ну и третье, конечно же, если есть желание и возможность, то, конечно же, если наши соотечественники не просто бы выезжали бы в третьи страны, а приезжали бы в Украину и вступали в ряды вооруженных сил Украины для того, чтобы освобождать свою землю, то это тоже очень важное направление, потому что потом в будущем, в период реинтеграции Крыма, когда мы говорим о том, что крымские татары должны быть и в силовых структурах и так далее, то, конечно же, в первую очередь приоритеты будут отдаваться тем, кто прошли этот путь. И поэтому здесь я думаю, что в первую очередь, конечно же, с нашей стороны мы должны делать все, чтобы такие люди, они проходили специальное обучение, и чтобы они не оказались так, там, сегодня их призвали, а завтра они уже на фронте. Это неправильно. Для этого нужно готовить людей.
Büyükten teşekkürler. Çok sağ olun Eskender ağa, yayınımızga koşulgan suallerimizge cevap bergeniz için. Aslında Kırım'nın reintegratsiyası meselesi ve bu gibi sualler çok mühim. Men umut etem ki nevbeteki yayınlarımızda tavsiyatlıca sizin de şahsen uğraşkanınız bu sualler etrafında laf eterimiz. Büyükten teşekkürler. Sağ olun. Milli Meclis azası Kırım Tatar Resurs Merkezi'nin yol başçısı Eskender Bariyev bizle canlı bağdaydı. Sayılı arkadaşlar, bizler ise imkan olganca bu gibi canlı yayınlarını erkun saat 17'de yapamız. Sizler için sonki aktual meselelerini, sonki aktual haberlerini ve Kırım'nın işgalden kurtarıldığından sonra demek reintegrasyon hareketleri, sualleri meselesi etrafında sonki hadislerini tarif edeceğimiz ve Kırım'da insanların da hangi vaziyette olganını ve bir faaliyetleri, bir hareketler olganı vakit hangi bir şekilde davranması gerek olganını da canlı yayınlarımızda aynı zamanda da tarif edeceğimiz. Çünkü bu benim fikrimce çok mühim. Kırım işgalden kurtarılganından sonra hakikaten birçok sualler meydana gelecek ve harbiy memuriyet tizilgeni vakit o şaraitlerde nasıl suallerin çözüleceği mühim. Atırlı olunuz. Koşken.